Слава Україні! В ефірі ранкові новини 3 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. На війні віддав своє життя молодий герой з Волині Ігор Романчук. Захисник загинув 29 січня 2024 року. Про це повідомили у Литовиській громаді. Так, житель села Заболоці 1987 року народження Ігор Романчук загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Окрім того, у лікарні внаслідок отриманих поранень помер 38-річний герой з Волині, мешканець Володимира Микола Власюк. Герой був 1985 року народження і мужньо боронив Україну від окупантів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині ще одна парафія відреклася від Московського патріархату. Йдеться про громаду Покрови Пресвятої Богородиці сіл Солотвин, Майдан і Діброва Ковальського деканату. Люди звернулись в управління Волинської єпархії ПЦУ з проханням воз'єднатися з Українською церквою. Про це повідомив декан Петропавлівського округу протоієрей Андрій Сех у Фейсбуці, вітаючи місцевих парафіян у складі Волинської єпархії Православної церкви України. Напередодні миряни провели збори, де проголосували за доленосне рішення. З ним представники парафії звернулися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який задовольнив прохання. Настоятель, на жаль, не підтримав свою паству. Біля Маневич на Волині сталися одразу дві ДТП. Про це повідомляє спільнота «Волиньблог». Зазначають, що автівки злетіли з дороги. Зі слів очевидців, дорога Маневичі-Сарни дуже слизька. Бус злетів у кювет і перекинувся на дах, а легковик більш вдало зупинився. Подробиці згодом, йдеться у повідомленні. Ще одна аварія сталася на автодорозі поблизу села Погиньки. Там мікроавтобус злетів з дороги та перекинувся. Як інформує поліція області, 33-річний водій рейсового автобуса з сполученням Піски-Луцьк, ймовірно, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет та перекинувся. Постраждала 30-річна пасажирка автобуса, її доставили у лікарню. Всього у салоні транспортного засобу перебувало 8 пасажирів. Попередньо водій був тверезий. У Луцькому районі загорілася пилорама. За даними рятувальників, пожежа сталася 1 лютого о 21:13. Загорілося деревне вугілля на відкритій території на об'єкті з виготовлення пиломатеріалів у селі Кадище Луцького району. На місце виклику прибули рятувальники. На щастя, потерпілих немає, а причини пожежі встановлюють. Вночі на Волині спалахнула будівля. Як інформують рятувальники області, 2 лютого о 2:44 на лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння літньої кухні в селі Бушковичі Володимирського району. На місце виклику прибули вогнеборці. Там потерпілих немає. Ймовірна причина пожежі – це коротке замикання електромережі. Також 2 лютого в селі Стара Гута Старовижівської громади трапилася пожежа. Там горів будинок. Пожежа виникла на покрівлі будинку, в місці проходження димаря. У результаті займання пошкоджено дах та речі домашнього вжитку. Травмованих під час пожежі та її ліквідації, на щастя, теж немає. Причину події встановлюють. Варили наркотики у промислових масштабах. Як повідомили у прокуратурі, 38-річний та 21-річний жителі Луцька разом із 41-річним жителем Луцького району з листопада 2022 по листопад 2023 року виготовляли у підпільній лабораторії амфетамін та збували його. Їхній заробіток становив понад 500 тисяч гривень щомісячно. У ході обшуків у приміщенні, де здійснювався синтез психотропу, виявили та вилучили прекурсори, лабораторне обладнання, гроші, одержані від незаконної діяльності, мобільні телефони та банківські картки. На усе вилучене, а також два належні членам злочинної групи автомобілі, дві земельні ділянки та будинки, у тому числі той, де розміщувалася підпільна лабораторія, наклали арешт. Усім трьом підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Далі – загальноукраїнські новини. Російські окупанти продовжують ракетними ударами тероризувати мирні українські міста та села. Так, у ніч на 2 лютого над Дніпропетровщиною збили 3 шахеди, розповів очільник обласної ради Микола Лукашук. Їх знищили у Криворізькому районі військові з повітряного командування «Схід». Однак були і влучання, що призвело до знеструмлення понад 40 тисяч абонентів і 2 шахт. Під землею залишалась понад 100 робітників. Частину з них уже підняли на поверхню. В «Укренерго» уточнили, що було пошкодження на одній з їхніх підстанцій у місті Кривий Ріг. Знеструмлені побутові та промислові споживачі. Окрім того, росіяни вдарили авіабомбами по пам'ятці національного значення Кам'янській Січі, що в Херсонській області. Там прозвучало 3 потужні вибухи. Про це повідомили в Міністерстві культури та інформаційної політики. Один з ударів припав на саме місце розташування колишньої Кам'янської Січі. Там розташовані ще недосліджені виробничі об'єкти залізотопного та гончарного комплексу першої половини 18 століття. Влучання також фіксували на території туристичного об'єкта, де розташовується лапідарій. Його кам'яні пам'ятки представлені поруч із хрестом та могилою кошового отамана Костя Гордієнка та в'їзними воротами Січі. У день 2 лютого російські окупаційні війська вкотре завдали удару по місту Херсон з авіації. Наразі відомо про 2 поранених людей. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За даними МВА, жінка 73 років на момент удару перебувала на подвір'ї. Її ошпитали з контузією та уламковими пораненнями. В ОВА розповіли, що поранень також зазнав 17-річний хлопець. Його теж шпиталізували до медзакладу. Унаслідок авіаудару пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки в середмісті. Частково зруйновано 3-поверховий будинок, а також пошкоджено довколишні оселі. З окупованих територій Запорізької та Херсонської областей повернули 4 дітей віком до 16 років. Наймолодший із них не має і року. Як повідомила благодійна організація Save Ukraine, наразі дітям нічого не загрожує. Вони перебувають в одному з її центрів. Наразі триває 15-та рятувальна місія, і на сьогодні це вже 235 дітей, яких ми повернули в Україну з окупації та території Росії, зазначили у Save Ukraine. Під час удару ЗСУ по авіабазі «Бальбек» 31 січня ліквідовано російського командира авіаційної ескадрильї генерал-лейтенанта Олександра Татаренка та 10 військовослужбовців. Відповідну інформацію поширюють у телеграм-каналах і російських ЗМІ. Як повідомляють російські пабліки, ліквідовано 10 російських військовослужбовців, у тому числі командира авіаційної ескадрильї генерал-лейтенанта Олександра Татаренка. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що 2 ракети вразили командний пункт 38-го винищувального авіаційного полку. Ще одна ракета атакувала пункт зв'язку аеродрому. Внаслідок атаки на аеродром «Бальбек» у тимчасово окупованому Криму щонайменше 3 літаки окупантів зазнали пошкоджень. Також було знищено особовий склад. Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в етері телемарафону, пише Громадське. За його словами, ураження літаків та знищення особового складу визнають самі окупанти, розповідаючи про них у некрологах. Найкраще підтвердження, звісно, це супутникові знімки, які вже є в інтернеті і де можна щось та й розгледіти, сказав Ігнат. Раніше начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк також розповідала, що росіяни визнали влучання 5 ракет по аеродрому. За її словами, окупанти також стверджували, що не встигли розосередити льотний склад, зокрема літаки, які були пошкоджені у «Бальбеку». І до загальносвітових новин. Лідер демократичної більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив, що вже наступного тижня відбудеться голосування за законопроєкт про національну безпеку, який, зокрема, передбачає 61 мільярд доларів військової допомоги для України. Про це повідомляє «Політико». Зауважимо, законопроєкт передбачає допомогу для Ізраїлю, України та Тайваню. На додаток до фінансування безпеки кордону США та додаткових грошей для впровадження нової політики, передбаченої документом.
Польські фермери оголосили про новий загальнонаціональний страйк. Вони планують з 9 лютого до 10 березня блокувати всі прикордонні переходи між Польщею та Україною, а також дороги й автомагістралі по всій країні. Ініціатором виступила незалежна профспілка фермерів «Солідарність», пишуть тамтешні ЗМІ. Фермери називають своє рішення вимушеним, бо їх не вдовольняє, цитуємо, пасивність польської влади та декларації про співпрацю з Європейською комісією та заяви про дотримання всіх рішень Єврокомісії щодо імпорту сільськогосподарської продукції та продуктів харчування з України. 1 лютого в понад 30 містах Словаччини знову пройшли протести проти уряду Роберта Фіцо. У столиці Братиславі акція стала найбільшою і зібрала 30 тисяч учасників. Як пише «Європейська правда», про це повідомляють «Деннік Н» та «ТІВІ новини». Акція 1 лютого стала сьомим загальнонаціональним протестом, а для Братислави – найбільшою з усіх попередніх. Всього демонстрації пройшли у 32 містах у Словаччині та 8 місцях за кордоном. 30 тисяч учасників у Братиславі називають рекордом від початку протестів. На мітингу виступили у тому числі батьки вбитого журналіста-розслідувача Яна Куцяка, смерть якого 6 років тому призвела до масових протестів і відставки Фіцо з посади прем'єр-міністра. Протестувальники вимагають відмовитися від суперечливих змін до кримінального кодексу. Опозиційні політики критикують керівну коаліцію за ігнорування дебатів і їхніх конституційних прав.